На зв'язку Лама одразу кілька ферм у світі, не домовляючись, запустили нову послугу. Відеоконференція з тваринами. У такий спосіб власники вирішують одразу кілька проблем в умовах карантину, компенсують збитки, пропонують людям в самоізоляції психологічне розвантаження і привертають увагу до власне тварин. Наприклад, Світфарм у Каліфорнії виникла як некомерційна організація з урятування тварин. Заробляли на це частково за рахунок відвідувачів. За період карантину це джерело прибутку зникло, тож ферма намагається заробити по-іншому. Відеоконференція із тваринами коштує від 65 доларів. Найбільшою популярністю користується відеоспілкування з ламою. А ще в списку є кози, вівці, свині, корови та індики. Подібне запровадив і власник ферми у Німеччині. Він тримає лам, альпак, верблюдів і оленів. І стверджує, що саме ці тварини найкраще знімають стрес. Послуга доступна по всьому світу. Отже, маєте можливість перевірити.